хто проїздить по село Пісмічово, що в Солонянському районі, обов'язково звертають увагу на гірку з залишками оцієї каплички. Ми не виключення, і сьогодні ми спробуємо дізнатися про неї якомога більше. Цю капличку ми побачили, коли поверталися з вахти пам'яті, яку організували пошуковці громадської організації «Пошук Дніпро». З дороги її видно добре, бо розташована капличка на пагорбі. Досвідчене око пошуковців відразу відзначило, що цей пагорб міг би бути чудовою вогневою позицією в роки війни. Того дня нам не вдалося знайти когось, хто б міг розповісти історію каплички. І рішення приїхати сюди ще раз було очевидним. І ось ми в селі Пісмічово. Починалося село з козацьких коренів. І свою назву отримало від прізвища козака-героя. Василь Пісміч – це був козак, славетний козак, який відлічився в русско-турецьких війні при Екатерині II. И ну, в других таких походах казацких, ну, так как он не имел своей семьи, и, ну, так получилось, то после его смерти земля досталась другим помещикам. Последним был Авраам. Село Пісмічово якось плавно переходить в село Безбородькове. Граф Безбородько в свій час був дуже відомою людиною. І саме він збудував невеличку капличку в селі, яке йому належало. Сьогодні капличка є історико-архітектурним пам'ятником і знаходиться під охороною держави. Та, чесно кажучи, не особливо держава охороняє свій пам'ятник. А вік у нього доволі поважний. Дати точно ніхто не знає, тільки 18 століття, можна сказати. Це точно. Тому що в архівних документах знаходили, тільки століття пишеться, дати ні. За розповідями старожилів, капличка раніше була гарною. На стелі у вигляді зірки зберігся гачок, на якому висів колокол. Сьогодні, на жаль, їх прикрашають лише автографи нащадків. Як годиться, і досі про капличку ходять різні історії. Як старожили нам первоначально розказали, що тут похоронен був сам граф Безбородько. А позже, коли умерла його жена, тоді похоронили тут двоє синовей. А з ним таке случилось, така історія, що якби він був причатен к повстанню декабристів і боявся, що декабристів висилали в Сибірь, і він може попасти туди. А значить, діти лишаться наследства, денег, титула, и он бы как бы себя застрелил. И дети тут его похоронили. Оказывается, все это неправда. В интернете мы нашли источники, не один уже. И был такой, да, действительно, граф Безбородько. Он имел свои корни с Украины. Это был замечательный, хороший человек. И как политик, дипломат, и как ученый. Но действительно от Екатерины он получил здесь земли. Это у нас село Безбородьково. И земля была очень большая, аж до Александрополя и до Тритузного. Ну, даже Александрополь названа в честь его имени. Но Безбородько дали просто по фамилии. Так как он был очень занятой человек, он здесь очень редко появлялся. И оставлял тут людей, которые могли следить, как они говорили, за экономией, так называли. И, скорее всего, это были похоронены те люди. Тим більше достеменно відомо, що графа Безбородько поховано в одній з каплиць Санкт-Петербургу. Ми з Оленою стоїмо на рівні підлоги. А раніше під нею був підвал або лямба, як кажуть в народі. Всередині каплиці до нього чи до неї був вхід і східці. Саме там і було два поховання. Зараз підвал завалений і взагалі капличка має плачевний вигляд. Раніше капличку прикрашав позолочений купол, та в післяреволюційні часи позолоту вкрали, купол розібрали. А потім після війни і стіни почали розбирати. Цеглу використовували для будування печей. Скоро добралися і до поховань в підвалі. За кості, звісно, остатки скелетів нет, не говорили, но труни чорної, дуже, як би говорять, дорогой, і кусочок жовтої парчі я видела, но мені не передали, так сказати, наш маленький музей не передали. Ну, пока что не решились. Находили сережку и лампадку. Ну, лампадка, это, может быть, где-то здесь была, и потом оказалась в подвале. Это уже никто точно не скажет. Но это было действительно так. Але сьогодні капличка вражає своїми формами, фігурною цеглою, колонами, охайними віконцями, коротше, красою. Ті залізні елементи, які збереглися, свідчать про її міць. Хотіла обратити внимание, фундамент дуже крепко стоїть на прутях 30 см расстояния від землі. Дуже крепкі прутья. Зараз так у нас не зроблять. І
очень хотелось бы узнать состав кирпича, потому что он все равно, пусть он расколотый, но он не осыпается, как в наше время делают этот кирпич, то он может потрясти, он как песочек распадается. А нещодавно ще одне відкриття зробили пісмічевські дослідники. Якось звикли вже казати, що каплиця розташована на пагорбі. Случайно, коли ми працювали з архівними документами, ми обнаружили, що наша часовня знаходиться не просто на пагорбі, а на кургані, в скіському кургані, який відноситься до середини першого тисячоліття. Багато ще про капличку невідомо дослідникам. Наприклад, в якому стилі вона збудована. Ймовірно, враховуючи її вік, це українське барокко. Не залишилася нащадкам і назва каплиці. В сучасних офіційних документах вона значиться просто як каплиця графа Безбородько. Що ж, дуже шкода. Але без цієї інформації вона є не менш цікавою для нас. Як і друга частина історії каплиці, що в усі часи наче була в центрі подій. У підніжжі кургану ми побачили дивні поховання. У всякому разі більше ніде таких нам бачити не довелося. Над одним височив надгробок. Очевидно, що його було збудовано відносно давно, і люди про нього не забувають. А якось сюди приїхав чоловік і встановив ось на цьому пам'ятнику табличку. Среди этих холмов в земле сырой лежит наш отец, буфт Семен Кузьмич. Погиб 29 ноября 1943 года. Жена и дети. Ще багато років поспіль, кожну 9 травня. Він приїздив сюди і клав свіжі квіти. Кажуть, що ця братська могила стояла розритою кілька днів і охороняв її вартовий. В колишній школі розташувався під час війни госпіталь, і там багато солдатів помирало від ран. Їх зносили до братської могили, яку і не закопували спочатку, адже знали, що у тих, хто при смерті, часу залишається дуже мало. Та й бої були тут жорстокі і в навколишніх селах, і навколо каплиці. На жаль, свідків тих подій вже майже не залишилося, але їх розповіді пам'ятають. Судячи по їхнім розповідям і на місцевості вже історія свідчить про те, що німці були в напівоточенні. Потім їм довелося відступати в сторону Олександрополя, от, судячи по всьому. Каплиця дійсно була в самому центрі подій. Тут знаходився ворожий спостережний пункт, і, кажуть, в спецприлади було видно все аж до Апостолова. Німців вкрай треба було вибити звідси, бо від їх корекції вогню не було нашим спокою. Ну і так, як дуже багато в цій місцевості ми знаходимо мін нерозірваних, які не розірвалися по різним причинам, осколків від тих мін, то видно, що дуже здорово працювали міномети. Невідомо, скільки оце вони тримали тут оборону, коли нам вдалося вибити? Місяць, да, місяць оборона була. Ну, зручне дуже місце, все видно навкруги так добре. Да. Тому такі жертви. Багато від Стародніпровського і аж до кінця Письмичевого лінія оборони була через по полях, через поля, аж в сторону Машинового. На Єлізаровій теж стояли наші війська. Є так звані в нас місцевість Балка Кравчинівська. Кравчини там до цього часу ще видно великі капоніри, де стояли гармати, артилерія стояла. Знаходяться також, нерідко знаходяться снаряди, склади знаходяться, особливо зараз металісти там собі понамайстрювали всяких різних міників, шукають метал, та знаходять, на жаль, міни, снаряди знаходять. Так що робота є, все певно.